Без поліції не обійшлося. Церква Преображення Господнє у селі Лісники на Київщині переходить до ПЦУ. Відповідні документи підписав голова об'єднаної Феодосіївської територіальної громади Микола П'янчук. За його словами, таке рішення підтримало понад 300 мешканців ОТГ. Завадити переходу храму до Православної церкви України прийшли прихильники Московського патріархату. Вони влаштували акцію протесту, яка переросла у сутички. Одна із палких прихильниць московитів щинила бійку, тож її справою вже опікувались правоохоронці. Тут був храм, тут молилися наші діди-прадіди, вони всі були за нашу церкву, а це розкол, це розкольники, які хочуть, вони самі не знають чого, вони без хрестика навіть ходять.